Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Як завжди на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв» «Гаряча лінія». Сьогодні у нас в гостях народний депутат України, наш земляк Тарас Кремінь. Тарасе Дмитровичу, вітаю вас. Вітаю. Ну, власне, ми вже знаємо, що сьогодні мова буде і про одну з ваших поїздок, з якої ви повернулися тільки нещодавно, ви були в Ризі. Це своєрідний ексклюзив, тому що ви повернулися от на днях. Так що, я думаю, ви вперше будете розказувати про цю поїздку, але почнемо ми, напевно, все-таки не з цього. Тут трошки перенесемо на другу частину нашої передачі. А зараз розпочнемо, власне, з вашої парламентської роботи. Тарас Дмитрович, вже з понеділка ви знову в Києві. Чого очікувати українцям, ну і, власне, миколаївцям також від нового парламентського тижня? Я думаю, що це питання одне з найгостріших, яке стоїть на порядку денному. І, повірте мені, питання референдуму в Нідерландах або все, що стосується офшорних компаній окремих політиків світу, здебільшого відпадає на другий план. Чому так? Бо сьогодні стоїть питання про те, чи буде Україна просуватися відповідно до того плану реформ, який був затверджений урядом, наскільки ефективно буде продовжуватися програма прем'єр-міністра Яценюка, наскільки ефективно буде працювати коаліція, чи насправді вона буде. Я вам скажу, наступний тиждень буде відповідальний для всіх нас, наскільки українські політики готові взяти на себе відповідальність за продовження українських реформ. Серед тих політичних сил, які виявили своє бажання все-таки утримати коаліцію, це Блок Петра Порошенка і Народний фронт, всі 82 народних депутати від моєї фракції, однозначно готові працювати на країну, продовжувати реформи, іти шляхом наповнення місцевих бюджетів, тому зрештою з понеділка ми реєструємо новий пакет законодавчих ініціатив, які якраз будуть направлені на поліпшення економічної, фінансової природи і стабільності в нашому бюджеті. Хотів би додати, що тривають переговори, скільки це буде голосів, тому я звертаюся з одного боку до своїх колег по парламентській коаліції, з іншого боку, до інших політиків, які представляють інші політичні сили. Не треба шукати пояснень у своїх політичних програмах, шукайте шляхи, в який спосіб долучитися до цієї більшості з тим, щоб ми змогли протягом 2016 року показати значно інший рівень роботи і якість нашої тісної співпраці. За підрахунком окремих політиків буде не менше 230 голосів, а це якраз говорить про те, що ми зможемо зберегти коаліцію і все-таки продовжити таку тісну співпрацю. Тарасе Дмитровичу, які питання нагальні, які питання на часі зараз доведеться вирішувати коаліції, яку ви плануєте зберегти все ж таки? Я думаю, що крім цього всього, і миколаївців, і всіх громадян України цікавить питання і збільшення соціальних стандартів. Дякуючи прем'єр-міністру, знайдені кошти на те, щоб виділяти суми на проведення кредитування для сільгоспвиробників. Крім цього, будуть збільшені соціальні стандарти в районі 10%. Буде продовжуватися шлях стосовно енергонезалежності і те, що в 2016 році ми повністю незалежні від газової голки Росії, якраз говорить про те, що Україна на вірному шляху, вона шукає шляхи реверсу, вона шукає можливість інвестувати в енергоефективність і ті програми, які пропонуються державними банками, якраз скеровані на це. Крім цього іншого, дуже важливо і справедливо визнати те, що ми серед тих, і я особисто зареєстрував законопроект щодо збільшення мінімальної заробітної плати. Я думаю, якраз тоді, коли буде збережена коаліція, коли ми зможемо знайти чіткий компроміс і більшість у залі, ми будемо говорити і про це в тому числі. Сьогодні дуже багато говориться про приватизацію окремих державних підприємств, але це все буде обговорюватися публічно, так само, як сьогодні публічно, вперше за роки незалежності обговорюється кандидатура кожного керівника державного підприємства, а з першого числа це будуть конкурси, які будуть прозорі, в яких може взяти участь будь-хто. Миколаївська область в цьому розумінні йде досить стабільно і продуктивно, бо створюються об'єднані територіальні громади. І буквально тиждень тому Куцурубська сільська рада отримала вже субвенцію з державного бюджету, яка дозволить їм не тільки зробити дороги європейської якості, але й ремонти, підвищити соціальні стандарти. На виході у нас ще декілька сільських громад, але в порівнянні з Західною Україною, з Центральною Україною таких громад недостатньо. Але я думаю, що наша підтримка як народних депутатів буде полягати в тому, щоб знайти можливості
не тільки консультативні, законодавчі, регуляторні, щоб підтримати наші громади, зробити їх нормальними, успішними. Тому питання політичні, вони є важливими і ключовими, але я думаю, що щоденна праця над використанням тих механізмів і ресурсів, які є, які закладені, це буде найкраща співпраця для відновлення якраз стабільності в нашому регіоні. Тарасе Дмитровичу, ви зараз згадали про субвенцію, яку отримує Коцурубська об'єднана наразі територіальна громада, перша, до речі, Миколаївської області. Що є ця субвенція? Вона якимось чином, ну, скажімо так, є результатом тієї децентралізації і перерозподілу бюджетних коштів, чи це все ж таки державна допомога? Субвенція – це якраз і є державна допомога тим об'єднаним територіальним громадам, які найперше створили такі об'єднання і які йдуть шляхом поповнення місцевих бюджетів. Такий субсидіарний або дотаційний формат співпраці якраз говорить про те, що Кабінет міністрів йде на зустріч таким громадам. Принцип дуже простий. 50% ви збираєте місцевого податку, 50% вам із державного бюджету автоматично потрапляє. Я думаю, що це буде непоганий стимул для інших громад об'єднуватися. Я днями розмовляв із головою Очаківської райдержадміністрації, іде розмова про створення об'єднаної Очаківської громади, а це в тому числі і вирішить питання Покровської сільської школи на Кінбурні. Іде розмова про створення Чорноморської сільської громади. Я думаю, десь на виході повинен бути Вознесенськ, об'єднана громада, Первомайськ підходить дуже близько, і я буду допомагати і підтримувати їм всіляко у цьому розумінні. На що можуть піти додатково виділені кошти? Це, звичайно, на відновлення інфраструктури, це ремонт шкіл, це вирішення питання санації, це прокладання трубопроводів, це водопостачання в тих регіонах, де води насправді немає. Якщо говорити, наприклад, за Кінбурн, ця сума допоможе, по-перше, і врятувати школу, але і, по-друге, створити нові робочі місця, можливо, і вирішити питання з транспортною розв'язкою і, звичайно, питання наповнення бюджету цієї Очаківської громади, дякуючи в тому числі туризму, я думаю, буде одним із тих важелів, який допоможе показати приклад іншим громадам, як це робиться. Ще дуже важлива річ, все-таки ми домовилися з нашими колегами, зарубіжними партнерами, з якими ми тісно співпрацюємо, вони готові надавати не тільки свою дорадчу консультацію, але й фінансову, в тому числі для тих громад, які потребують такої допомоги. Наші колеги з Латвії, з Естонії, колеги з Чехії готові приїжджати сюди, з Польщі в тому числі, бо дуже часто говорять про польську модель децентралізації, готові приїжджати сюди, готові запрошувати керівників успішних територіальних громад до себе і показувати, як воно є насправді. Насправді там є чому повчитися, але українці повинні все-таки бути максимально динамічними, а миколаївці все-таки тримати пальму першості. Тарасе Дмитровичу, запрошення колег, ну, скажімо так, з інших держав, які змогли би передати свій досвід, це, звісно, ну, здорово, тому що вони мають цей досвід, великий досвід переходу, тим більше, що і країни, які були в Варшавському договорі, певним чином вони перебували в цьому соціалістичному таборі, їм потрібно було вирішувати аналогічні з нами проблеми, але в той же час українці ж мають напрацьовувати свій досвід, свій ментальний, ну, скажімо так, той, де, який у нас тут є і притаманний саме нам. Чи є якісь такі от уже, ну, напрацювання, вже наші цікаві приклади того, що ми можемо робити цю модель свою власну, ну, можливо, і послуговуючись чимось там досвідом сусідським? Дякуючи моїм колегам з парламенту, ми цього тижня були в Латвійській Республіці і хотів би процитувати спікера Сайму Інари Мурнієце, яка сказала дослівно наступне. Вона каже, у нас є досвід, позитивний досвід створення об'єднаних територіальних громад, то ми запрошуємо ваші громади, щоб ви навчилися на нашому досвіді і не набували тих шишок, які набували ми. Для мене це є показовим, бо фактично з наступного тижня делегація Чернігівської області в складі там, по-моєму, близько 220 чоловік буде в Латвійській Республіці зустрічатися з керівництвом окремих волостей і обмінюватися власне своїм позитивним досвідом. Тобто Європа, країни Євросоюзу відкриті. Для порівняння я можу сказати, що як Миколаївська область, так і місто Миколаїв мають меморандуми про співпрацю з містами-побратимами або з областями-побратимами.
Буквально півроку тому ми підписали угоду із Аджарською республікою, столиця міста Батумі, і Миколаївською облдержадміністрацією. Вже найближчим часом звідти прийдуть спеціалісти, які готові запропонувати свої інвестиційні проекти, і які в тому числі готові фінансувати або взяти співфінансування у наших інвестиційних проєктах. Я знаю, що місто Миколаїв понад 10 років підписав угоду із містом-побратимом у Туреччині. І врешті в контексті цього непогані інвестиції заходять, але, звичайно, сьогодні треба використовувати інші підходи, нові можливості для того, щоб фінансування було значно збільшене. Сьогодні не тільки збільшений інтерес до України, яка перебуває на перших шпальтах провідних видань з різних питань, але в тому числі це для них, знаєте, така незвідана територія з надзвичайними можливостями, надзвичайним людським ресурсом і на високому патріотичному піднесенні. Вони прекрасно розуміють, що приклад захисту вітчизни українськими військовослужбовцями, волонтерами – це те, чого у них немає або майже немає. І для них це теж високий приклад, який спосіб навчити і свої громади бути сильнішими, бути мудрішими і активнішими. Бо, зрештою, економіка будь-якої країни сьогодні будується не тільки на високих показниках, а на високих інвестиціях в інтелект цих людей. І тому, коли шукають українців на наших ринках, коли інвестують в їхнє навчання, це в першу чергу інвестують в інтелект українців, який сьогодні надзвичайно високо цінується у всьому світі. Тарасе Дмитровичу, ви згадали тільки що за Туреччину і інвестиції, власне, турецькі. Лише ось на днях був підписаний меморандум про співпрацю, і, здається, мають зайти інвестиції в Миколаївську область для того, щоб вирішити проблеми Миколаївського аеропорту. Ну, наскільки ви оцінюєте, скажімо так, позитивно і перспективно цей крок? Чи взагалі можливо ще щось зробити з нашим аеропортом? У 2014 році я очолював Миколаївську обласну раду, і ми тоді вже говорили про те, що треба шукати потенційного інвестора під інвестиційну привабливість нашого аеропорту. Але сьогодні треба однозначно визначитися, чи він у міській, чи в обласній комунальній власності. Треба чітко розуміти, що треба продавати продукт, який є привабливим, а не з боргами по заробітній платі із розбитою інфраструктурою і, можливо, не зовсім зручною транспортною розв'язкою. І по-третє, треба чітко розуміти таке поняття, як морегосподарчий або інфраструктурний кластер. Ми не можемо розвивати аеропорт і все без інвестицій в дороги, без інвестицій в залізницю, без інвестицій в підготовку професійних кадрів. Болючі питання. А це профтехосвіти, це морегосподарчий комплекс. Бо за всіма географічними, економічними можливостями Миколаївська область є однією з найпривабливіших в Європі. Бо всі найпотужніші транспортні лінії, в тому числі повітряні, проходять через Миколаїв. Ми не уявляємо, але на висоті 10-12 тисяч метрів через нас проходять літаки, які курсують і в Латинську Америку, і в Австралію, куди завгодно. Тому треба використовувати цю можливість. Можливо, це буде такий, знаєте, Франкфурт на Майні, але на півдні України, який стане транспортним хабом і вузловою точкою. Тому я думаю, що тут треба чітко розуміти, що тільки тісна співпраця із європейським і світовим досвідом, плюс інвестиції, плюс внутрішній ресурс, законодавчі ініціативи, підтримка і позитивні рішення депутатів місцевих рад, вони поможуть вирішити це питання вже найближчим часом. Тарасе Дмитровичу, давайте, напевно, все ж таки перейдемо зараз до розмови про вашу поїздку. Яка була мета? Ну і, власне, з ким зустрічалися, про що говорили? Цей тиждень був насичений, бо в контексті діяльності нашої групи з міжпарламентських зв'язків з Латвійською Республікою ми відвідали Ригу, ми були в місцевих радах, познайомилися з прекрасними людьми, з українською діаспорою, яка нараховує близько 40 тисяч людей, яка є надзвичайно активною, яка збирає кошти на благодійних концертах для лікування наших військових. І, до речі, я познайомився з одним з хлопчиною з Великої Коренихи, який, до речі, зараз там лікує свою правицю. Двох хлопчина з Чернігівської області, і вони абсолютно відкриті і здивовані цим рівнем гостинності і тих медичних можливостей, які, на превеликий жаль, не завжди є в наших закладах охорони здоров'я. Чим я, зрештою, пишаюся? Тим, що нам довелося зустрітися з першими особами Латвійської Республіки, країни, яка в 2015 році головувала в Євросоюзі. Півроку, є така традиція, кожні півроку кожен з європейських країн Євросоюзу головує там. І, по-друге, ми зустрілися з керівництвом країни. В першу чергу хотів би назвати прізвище
прем'єр-міністра Кучинськіса, спікера Сайму Інари Мурнієце, держсекретаря Міністерства закордонних справ пана Пілдеговичса. Була зустріч із міністром аграрної політики, з міністром освіти, була зустріч з головою української громади. І зрештою таких зустрічей у нас було близько 30. Перше, що ми звернулися до керівництва держави, з тим, щоб було продовжено санкції проти Росії, країни-агресора. Росіяни повинні сьогодні чітко виконати умови Мінського договору, чітко наслідувати їх і дотримуватися. І, звичайно, друга частина нашого питання або вимоги стосувалася того, щоб максимально посилити ці санкції. Бо аргумент надзвичайно простий. Ми всі знаходимося в однакових умовах. Якщо Україну сьогодні не підтримати, наступним заручником гібридних протистоянь і, можливо, війни можуть бути і країни Балтії. До речі, виступи окремих політиків Державної Думи, якраз вони націлені на те, аби повернути собі ісконно русські землі на узбережжі Балтійського моря. Це не жарти, я слідкую за цими новинами. Друге, що стосувалося, це підтримка України на входженні до Європейського Союзу. І ми, до речі, спостерігали, тримали кулаки за проведенням референдуму в Голландії. Тому я не думаю, що це програш український. Я вважаю, що це запитання до європейської громади, чи готова вона йти шляхом енергоефективності, енергонезалежності і стабілізації ситуації у Східній Європі. І по-третє, я думаю, що надзвичайно важливо це те, що Латвійська Республіка в особі керівництва, зокрема спікера Сайму, пані Мурнієце, вони передали нам лист звернення від керівників Латвійської, Естонської та Литовської Республіки. Це спільний лист керівництва країн Балтії на підтримку Надії Савченко, на підтримку всіх бранців російської держави, і вони наполягатимуть перед керівництвом Європейського Союзу про їхнє звільнення вже найближчим часом. Для нас це було несподівано, але в той же час ми прекрасно розуміємо, що це рука підтримки наших партнерів і великих балтійських друзів. Так, ну вони, власне, одним із перших і підтримали, і виступили на підтримку України після того, як розпочалися всі ці події. Я хотів додати, значить, була в мене ще зустріч із учнями Ризької школи, в якій навчаються наші діти. Школа відкрита, точніше, українські класи у школі відкриті 25 років тому. Директором там працює наша колишня колега, вчителька. Ця школа є однією з найпопулярніших, там навчаються діти і дипломатів, і послів, і керівництва держави. І вони пишаються тим, що вони, крім рідної мови, вивчають англійську мову, вони вивчають українську мову. І ми домовилися про гуманітарну допомогу з України у вигляді підручників. І я думаю, що наш обласний інститут післядипломної педосвіти, який входить у систему Миколаївської обласної ради, допоможе в питанні післядипломної підготовки або підвищення кваліфікації наших учителів. Що для мене показово було у цій поїздці, я зрештою хотів подякувати латишам в першу чергу за прекрасного посла Латвійської Республіки впродовж 14-15 років пані Аргіти Даудзе. В 14-му році я очолював обласну раду, це був перший і єдиний посол країн Європейського Союзу, який відвідав нас у квітні 14-го року. У неї була поїздка до Криму, вона була на Херсонщині, була в Миколаєві, була в Одесі. І вона першою приїхала дізнатися ситуацію, як вона є. Вона бачила наші проросійські намети. До речі, декілька днів тому ми відзначали дату розгону антимайдану. І фактично вона була єдиною, хто надала колосальну підтримку 2014 року у вигляді гуманітарної допомоги дітям наших військовослужбовців, які вийшли з Криму. Можливо, ви пам'ятаєте ці сюжети вашого обласного телебачення, коли передавали підручники, шкільну форму, рюкзаки для наших дітей. Це було дуже приємно. Я, дякуючи латишам, дякуючи прекрасному народу, я їм подякував за тих прекрасних людей, які нас не залишили в 2014 році, і дай Бог, вони будуть з нами завжди. Тарас Дмитрович, ще які, ну, ви ж не тільки з освітянами своїми рідними зустрічалися, як завжди, у вас були і інші якісь зустрічі із представниками різних напрямків народно-господарського комплексу, скажімо так, Латвії, ну, якісь цікаві цікавинки, що ви можете розповісти про те, що там було? Декілька таких важливих цікавинок. Мені стало цікаво, що є мовна поліція.
яка перевіряє державні підприємства і відповідно їх співробітників на знання державної мови. Ну, ви знаєте, що в країнах Євросоюзу, напевно, в усіх країнах світу для того, щоб стати громадянином, треба скласти іспит на А рідної мови, історії, законодавства, а це означає конституції. І апріорі кожен громадянин своєї держави повинен володіти державною мовою. Ви можете володіти багатьма мовами, але державну мову, якщо ви державні службовці, знати зобов'язання. Звичайно, як мінімум це штрафи, як максимум це рекомендації на звільнення цих співробітників. Скажу відверто, не всі задоволені такою практикою, але всі чітко розуміють, що державною мовою треба спілкуватися. І повірте, і прем'єр-міністр, і держсекретар МЗС, і спікер Сайму всі володіють російською, так само, як і ми. Але вони не дозволяють собі користуватися нею під час офіційних зустрічей. Це така для мене дуже важлива цікавинка. Друга важлива цікавинка стосовно системи освіти – це все-таки фінансування закладів професійної освіти. Я вам скажу, що фінансування 100% фонду заробітної плати викладачів – це однозначно, ніяких реформ, скорочень там немає. Але все, що стосується матеріально-технічного забезпечення, це все на місцевих радах, на органах місцевого самоврядування, територіальних громадах. Зрештою, ми скоро теж на цей рівень вийдемо, як тільки, скажімо так, почнемо дивитися на нашу економіку економічними очима, а не політичними. І третє, це, напевно, інфраструктура. Це якість доріг. Це рівень інфраструктури, це туристична привабливість. Ну і я думаю, що все-таки популяризація самої країни в усьому світі. Вони не соромляться говорити про те, що вони не така велика країна, але вони говорять про свої високі можливості. І от, до речі, коли говорити про те, де вони знаходять кошти. Зрозуміло, що грошей не вистачає. Але вони роблять великі акценти на розвиток морегосподарчого комплексу. І, до речі, позавчора було підписано угоду між нашим університетом кораблебудування і Ризькою верфію про залучення на практику випускників нашого університету. Я можу сказати про те, що вони інвестують в розвиток IT-індустрії. Для Миколаєва це один із нових напрямків, але латвійці, зрештою, придумали Skype. І Skype сьогодні в усьому світі є одним із найпопулярніших гаджетів, я вже не кажу за щось інше. Тому треба шукати не тільки, скажімо так, традиційні шляхи поповнення бюджету, треба допомагати молоді розвивати їхні можливості, треба створювати умови для фінансування відповідних напрямків, пріоритетних для окремого регіону. І я думаю, ми тоді будемо мати відповідні результати. Тарасе Дмитровичу, така от ремарочка, ви знаєте, ми зараз говорили у першій частині нашої зустрічі, ви згадали про один із законопроєктів стосовно підвищення мінімальної заробітної плати. Наскільки це взагалі, от хотілося б повернути, тому що повернутися до цього, тому що питання, власне, ну, дуже серйозне. А з огляду на те, що тарифи комунальні все-таки продовжують зростати, і людям це, м'яко кажучи, не дуже подобається, то наскільки взагалі можливий той варіант все ж таки підвищення цієї заробітної плати мінімальної, виходячи з тієї ситуації, яка наразі в нас є, і, ну, і в економіці України взагалі ситуація. А це якраз буде предметом нашої розмови на наступному тижні. Бо крім вимог окремих політиків, що треба змінити прем'єр-міністра, вимога Народного фронту полягає в наступному. По-перше, назвіть прізвище, кого ви рекомендуєте. Це може бути одне, два, три прізвища. По-друге, запропонуйте, будь ласка, програму дій уряду цієї особи, цього претендента на посаду прем'єр-міністра. І по-третє, назвіть, будь ласка, повний перелік Кабінету міністрів, який ви хочете бачити. Бо коли говорять про те, що Яценюк повинен піти у відставку, послухайте, питання не в ньому, а в тих програмах дій, які були затверджені Верховною Радою, у тих політиків, які голосували за звіт прем'єр-міністра, які, зрештою, сьогодні знаходяться в одній політичній, коаліційній обоймі української влади. Справа в тому, що прізвище одного із претендентів на посаду прем'єр-міністра озвучено, але ще немає програми дій. І у мене буде запитання тепер до можливого претендента на посаду прем'єр-міністра, в який спосіб і коли ви збільшите соціальні стандарти, коли буде підвищена мінімальна заробітна плата, коли за рахунок чого новий, да, коли новий Кабмін, якщо ви вважаєте, що він такий поганий, діючий, виділить додаткові кошти на ремонт миколаївських доріг?
тоді ми готові, як народні депутати від об'єднання Миколаївщини, вас підтримати і йти з вами на зустріч. А допоки ця балаканина буде лунати з екранів телевізорів, про який компроміс ми будемо говорити? Прем'єр-міністр Яценюк твердо стоїть на цьому, тому з першого числа у нас підвищення соціальних стандартів. Ми зареєстрували і пройшли профільні комітети стосовно підвищення мінімальної заробітної плати, яка автоматично, і перегляд споживчого кошика, яка автоматично впливає на збільшення видатків. Ми знайшли кошти на субсидії, як би їх не критикували, але принаймні, наприклад, родина моїх батьків, не повірите, вона отримує субсидію на житлово-комунальні послуги. І сьогодні треба, очевидно, розуміти, що реформи не бувають популярними, особливо після 20 років, ну скажімо так, такої своєрідної політичної анархії, коли народ зубожів, коли були міграційні процеси, надзвичайно страшні, коли була висока смертність, а в той же час бюджет, який отримав прем'єр-міністр Яценюк 2 роки тому, сягав 500 000 гривень. Тому я думаю, що сьогодні треба говорити про це, що скарбниця повна, в наші сховища закачано газ, підвищено соціальні стандарти, інвестуються кошти. Є розмови про збільшення соціальних стандартів. Тому ми поступово виходимо із цього економічного і політичного піке. Тому я думаю, що цю роботу треба продовжувати. Тарасе Дмитровичу, на превеликий жаль, час нашої зустрічі в ефірі добігає свого завершення. Ну так, резюмуючи, можна сказати, що, власне, ефективність чи неефективність реформ, їх популярність цих реформ, вона залежить від того, ну, наскільки вони приносять, скажімо так, результат, вже видимий результат. Тож сподіватимось на те, що вони таки дадуть цей результат, і його відчують і українці, і побачать, власне, наші сусіди з Європейського Союзу. Я вам дуже вдячний за цю розмову. Гарного, насиченого вам і, головне, ефективного парламентського тижня. Щиро вдячний. Дякую. Дякую. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що в ефірі телеканалу «Миколаїв» була «Гаряча лінія». Ми спілкувалися з народним депутатом України Миколаївцем Тарасом Кременєм. На все добре.